Дивіться, поступила від них пропозиція розмістити контрольно-пропускний пункт на дорозі між Енергодаром та Дніпровським поворотом. На що... І на тому в'їзді. Так, і на тому в'їзді. На що наша позиція була однозначна, що гарантувати безпеку, їх безпеку, при тому, що вони будуть наближатися до міста, ми не можемо. І крайня територія, яка буде тримати місто в напрузі, але не буде переходити до критики, це верхня дорога, яка Дніпровського повороту, на горі. Нова Дніпровка. Вони інформацію прийняли та поїхали. Дякую всім присутнім за активну громадську позицію. Ми ворога ні на крок не пустимо до міста. Слава Україні! Героям слава!